Шановні українці, Ірина Борзова, Вінниччина, «Слуга народу». Сильну та потужну команду і підтримку президент України Володимир Зеленський має і на Вінниччині. Команду рішучих дій та відповідальності. Завдяки ініціативам президента Вінниччина вперше за 30 років незалежності отримала підтримку та ресурси для реалізації проєктів саме для людей, для їх безпеки, комфорту, розвитку і покращення якості життя. Це проекти, про які говорили десятиліттями, але не робили. Вперше на Вінниччині розпочалась реалізація двох наймасштабніших проєктів, а саме реконструкція міжнародного аеропорту Вінниця та будівництво нового мосту через Дністер між Україною та Молдовою. Вперше на Вінниччині в рекордний строк за 3 місяці відремонтували 116 кілометрів доріг державного значення Р-08 Немирів-Ямпіль та 8 мостових споруд на ній. Загалом в рамках програми «Велике будівництво» на Вінниччині цього року передбачено ремонт 175 кілометрів державних доріг та 11 мостів. Вперше ремонт доріг побачили люди і в селах. Майже 96 кілометрів місцевих доріг та 10 мостів на місцевих дорогах відремонтовано на Вінниччині. За 2 роки на Вінниччині житло отримали 153 людей, які росли без батьків та дітей-сиріт. Також на Вінниччині держава вперше купила будинок для родин, які виховують прийомних дітей у Літині, Барі та Шаргороді. У школах Вінниччини змінюються підходи до харчування учнів. За 2 роки у Вінницькій області оновлено 52 харчоблоки у шкільних їдальнях. Зробили дитячі садочки в Гайсині, Хмільнику, Жмеринці та у Вінниці. У Вінниці діти ходять до нової школи на Поділлі, яку добудували по програмі «Велике будівництво». Відремонтовано школи в Іллінцях, Оратові, Ямполі та Чернівцях. Запущено програму «Нова українська школа». Також утеплюємо дитячий садочок «Дружба» в Барі. Новий дитячий садочок цьогоріч буде і в Сутисках. Наступного року продовжимо ремонтувати та утеплювати школи та дитячі садочки. Вперше для вчителів Вінниччини купили 2327 ноутбуків. Вперше 10 тисяч гривень щомісяця отримують випускники з найбільшим балом ЗНО. Вперше придбали на Вінниччині 16 спеціалізованих шкільних автобусів, які мають низькополу вставку і пристосовані для перевезення людей на візку. Вперше 235 сіл 42 територіальних громад Вінниччини отримали доступ до швидкісного інтернету. Вперше у 2021 році Вінниччина отримала фінансування на реконструкцію та ремонт центрів надання адміністративних послуг. Це дасть можливість наближити якісні послуги до громад. Вперше за часи незалежності на Вінниччині оновлюємо медичну інфраструктуру в районках. Приймальні відділення екстреної допомоги лікарень Козятина, Вінниці, Жмеринки, Хмільника, Тульчина, Бершаді, Ямполя, Могилів-Подільського, Тульчина та Гайсина відремонтовані та укомплектовані сучасним діагностичним обладнанням. Вперше за роки незалежності діагностика для пацієнтів, які потребують невідкладної допомоги, безкоштовно. Вперше операції на серці роблять не в столиці та не обласному центрі, а в прикордонному місті Могилів-Подільський. Вперше за роки незалежності розвиваємо сільську медицину. За 2 роки на Вінниччині збудовано 16 нових сільських амбулаторій та зроблено ремонт у 23 амбулаторіях. Для сільських амбулаторій передали 80 авто Renault Duster та нове сучасне мультимедійне обладнання.
Вперше комплексно оновлюємо спортивну інфраструктуру і створюємо умови для занять спортом у містах та селах. Розпочали реконструкцію стадіонів БАР. Відкриваємо спорткомплекси з басейном у Вінниці та Могилів-Подільському. Будуємо спортивний комплекс «Авангард» у Браїлові. Зробили спортивні майданчики у Тиврові, Чернятині, Іллінцях та Ялтушкові. Відкрили 16 активних парків, де займатися спортом може кожен, незалежно від віку, соціального статусу та фізичних особливостей. У людей є підтримка на Вінниччині. Я, як народний депутат, з командою своїх однодумців, сильних та потужних, будемо працювати ще більше в наступному році для того, щоб покращити наші результати. А саме головне – реалізовувати проекти на благо людей, на благо розвитку громад, на благо Вінниччини. Завжди з вами Ірина Борзова, «Слуга народу», Вінниччина.